наближаємося ми знову ж таки до нового року. Так, мало не всі військові експерти прогнозували, що Росія буде максимально в ці дні тероризувати. А вчора, сьогоднішня ніч, так, уже були обстріли. Чим обстрілювали, яка кількість цього і скільки вдалося збити? Так, ну буквально 10 секунд тому опублікував уточнені дані на нашій сторінці, на командуванні Фейсбуку і телеграм-каналі. Можна побачити оновлену дані за вчорашній обстріл. Тобто там кількість ракет дещо збільшено уражених. Це теж гарні новини. 58 із 70 крилатих ракет вчора було знищено. Попередня інформація, так і було написано, що це попередня інформація, тому що дані уточнюються, не лише повітряні сили беруть участь у відбитті ворожих атак, це і інші сили оборони, в яких є ППО, тому 58 із 70, ну, бачимо, оновлена інформація. Ну і дрони, зрозуміло, що сьогодні знову ж нічна, а крім того, додам так, що збито за тими ракетними обстрілами приховалися і інші здобутки повітряних сил, це збитий вертоліт Мі-8 на східному напрямку, а також 4 розвідувальні дрони, ймовірно, Орлан-10. 3 з них на сході і 1 у небі на Київщині. Ну, цей дрон Орлан-10, який збили військовослужбовці повітряного командування «Центр», здійснював, власне, в реальному режимі часу розвідку саме під час ракетної атаки. Для чого це робиться? Для того, щоб, ну, подивитись на результати роботи своєї, так, атаки ворожої, і вирахувати позиції нашої протиповітряної оборони, зокрема, яка обороняє Київ. Тому і вас, громадян, теж закликаємо не публікувати, особливо ваш канал «Київ», так, до цього дотичні, щоб не публікувати місце розташування, місце запусків наших зенітних ракет, тому що це ворог цю інформацію аналізує і обов'язково використає для наступних атак, зокрема, і по столиці, що часто, бачите, відбувається. Ну, власне, така оперативна інформація. Плюс додамо ще так, нічну атаку дронів атакували із південно-східного напрямку і з північного напрямку, тобто з двох сторін, було атаковано Україну. Певна кількість дронів збита на сході, потім ще трішки вище, і вже в небі Києва, ви бачили, теж працювала протиповітряна оборона, про що сповіщала місцева влада. От маємо успішно збиття 16 із 16. Зрозуміло, що збитий дрон, це він може, ну, бути уражений, збитий, не знищений, не вибухнутий в повітрі, і може бути наслідок такий, як, на жаль, стається під час роботи ППО, що дійсно потрапляють уламки цих дронів, на них ще залишається бойова частина, яка може зруйнувати будівлі, попасти на якісь об'єкти. Тому, коли навіть робота ППО є успішною, як і це було вчора під час ракетних атак чи нічних дронів, все одно треба знати, що треба йти в укриття, тому що все, що збивається в небі, воно в будь-якому випадку впаде десь на суходолі. Тому будьте уважні і бережіться дані. Пане Юрію, під час попередніх деяких атак, так, Росія одночасно запускала і ракети, і дрони. Або ж навпаки обирала такий варіант, коли спочатку ракети, минає там певний період, накопичуються сили, тоді основна атака йде дронами. Чому от зараз настільки в часі воно практично одночасно, але не одночасно? Тобто так, спочатку використані ракети були, потім через там добу, півдоби використані були окремо дрони. І знову ж таки, якщо взяти, що скільки часу їм потрібно для того, щоб накопичити знову ж таки сили для чергової атаки? Ну, бачите, тут по-різному вони використовують. Не можна сказати, що завжди вони є типовими. Інколи комбіновано, так, діють, інколи запускають разом з ракетами. Це було, якщо статистику брати від вересня місяця, так і до зараз, відколи почались удари по об'єктах критичної інфраструктури, а вже це навіть не 10 жовтня, як всі вважають, бо це був масований удар, а удари почалися з 11 вересня, це коли на східному напрямку вдарили по ТЕЦ, де було збито 9 із 12 крилатих ракет. Тоді повітряне командування «Схід» відпрацювало доволі таки потужно. Тоді була перша така атака саме по електростанції, щоб, власне, ну, регіон залишився без світла. І оце є така точка відліку. Ми вже порахували на сьогоднішній день, що якщо брати вчорашні обстріли, то
додати, що треба 420 і 58 вже по уточнених даних, так, то виходить близько 470, так, ракет вже застосовано по критичній інфраструктурі. Так само 450 дронів. Приблизно така от кількість застосувань. Ці дрони, так, вони літають переважно вночі. Ви вже в сюжеті теж показували, що дрони використовують чому в нічний час? Тому що це унеможливлює знищення їх більш дешевими засобами, а саме стрілецькою зброєю, з зенітними гарматами, ну також ну крупнокаліберними кулеметами теж їх можливо збивати. Ну з автомата це треба, ну не знаю, вдачу мати, майстерність, тому що ну все ж таки здається, що начебто він ото влетить недалеко, не високо, але насправді з автомата дуже таки дуже важко це зробити. Це чисто щастя, так, удача. Випадки такі є. Тому крупнокаліберні кулемети ще можливо, так, такі, які мають скоростильність високу і дальність польоту кулі і так далі. Ну там має бути ще майстерність стрілка дуже потужна. Саме тому дрони частіше камікадзе збиваються саме з зенітними ракетами. Ну також винищувачі піднімають, щоб власне перехоплювати ці цілі. Здавалося б, простий дрон, але не так все просто. От, тому застосовують їх вночі. Олег Жданов, от власне я вас запитувала про ймовірність найближчу атак, тому що от Олег Жданов в нас в ефірі сказав, що він вважає, що ймовірність саме ракетних атак до 31 грудня зараз вкрай низька через те, що були вже от обстріли зараз, і потрібен час, щоб наростити сили, так, повторну атаку. Ви як вважаєте, є в них сили достатні? І знову ж таки, їхні заяви про те, що в них більш ніж достатньо калібрів, і росіяни кажуть, що в них там калібри мало чи не безкінечно, так, мало не закінчиться ніколи. Наскільки дійсно ймовірність от останні дні року, там 1 січня, чергового масованого обстрілу? Чи це будуть поодинокі просто так, щоб тримати людей в напрузі? Атаки? Ну, так, ну з шахедами тут в них, зрештою, вони можуть, як і в жовтні, в листопаді, вони там кожний день фактично їх випускали по ночах, там як по годиннику можна було дивитися, так як вони їх випускають, а ми їх знищуємо потрошки. От шахеди таким чином можуть застосовуватися. Тут головне бути там в готовності і розуміти, що це може відбуватися. Так, ну інша річ, це ракети. Так, ракети це потужна зброя. Це ну розуміємо, що таке ракета, що таке дрон. Так, це в десятки разів потужніший засіб ураження. І не знаю, звідки там в Олега Жданова там дані чи прогнози. Так, ми такі прогнози не даємо. Вже президент теж сказав, що є ймовірність, так, і в найближчі дні, коли сплановано противником, воно може бути сплановано заздалегідь. Якщо вони спланували вчорашній обстріл ракетний, то вони можуть спланувати і там, допустимо, сьогоднішній, чи завтрашній, чи післязавтрашній, можуть точно так само спланувати вже заздалегідь. Це було на прикладі 10-11 жовтня. Це було два дні підряд. Тобто вони спланували заздалегідь, що будуть двічі обстрілювати об'єкти нашої критичної інфраструктури. Тоді полетіло близько 50 ракет, так, а на другий день понад 20. І плюс це супроводжувалося відповідно ще й атаками дронів камікадзе, про що ви мене запитували. Це була така комбінована атака. Тому якщо противник і запланував, то ну то запланував. Тоді повітряні сили, зрештою, готові відбивати, і вже одразу після масованого обстрілу одразу заряджаються ракети, одразу готовність проводиться техніка, змінюється десь там позиції, і таким чином готові відбивати повітряну агресію. Для нас все очевидно. Будемо реагувати, будемо збивати. От і все. Дякуємо, пане Юрію. Вкотре дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, тому що дійсно такий, знаєте, відчуваєш себе під парасолькою, яка тебе береже від цього всього дощу, який випускає по нас Російська Федерація. І це також дуже важливо і для нас, цивільних, щоб тримати себе в руках під контролем. Дякуємо, пане Юрію.